Користівська школа – один із найбільших навчальних закладів Олександрійського району. Цього року школу визнали флагманом освіти України. Можливо, саме тому депутати районної ради Олександрійщини визначили Користівський заклад освіти опорною школою громади. Статус опорної школи – ну це більше, очевидно, обов'язки, більше завдань, ніж прав. Оскільки ми повинні надавати більш якісні освітні послуги і навчати дітей, які б мали з території прилеглих однаковий доступ до рівної освіти. Тому весь педагогічний колектив, я, зокрема, якраз організовую всіх наших учнів і вчителів або учасників освітнього процесу на здобуття якісної освіти. Тобто головне наше завдання – це якісна освіта учнів, перш за все. У школи багато досягнень, які напрацьовувалися роками. Учні змагаються в олімпіадах, різноманітних заходах районного і обласного масштабу, здобувають призові місця. Користівський навчальний заклад – постійний учасник всеукраїнських та навіть міжнародних конкурсів і акцій. Нещодавно наш заклад визнаний як флагманом освіти України. Нам вручили книгу, нам вручили диплом, як школі, яка володіє спеціальною назвою «Флагман освіти і науки України». Хочу сказати це наперед, але вже це стало відомо. Мене запросили в Київ для того, щоб вручити нагороду, яку ми отримали за участь у міжнародній акції по інноваційних технологіях в освіті. Це робота, перш за все, всього педагогічного колективу по провадженню інноваційних технологій. Це робота і учнів, оскільки учасники освітнього процесу, учні вчителі якраз роблять максимум для того, щоб цей освітній процес був якраз інноваційним. І на сьогоднішній день без інновацій в освіті просто не обійтися. Своїми здобутками Користівська школа завдячує якісному педагогічному колективу. Тут працює сьогодні 22 вчителі, усі фахівці із педагогічною освітою. Більшість із них має вищу кваліфікаційну категорію, менша частина – першу категорію чи спеціаліста. На сьогоднішній день в педагогіці, у пресі педагогічній чимало обговорюється питання про те, хто ж є основним у навчальному, в освітньому процесі – вчитель чи учень. Не знаю, я вихованець, так сказати, старшої школи педагогічної нашої. Зараз говорять про нове покоління, про нову українську школу. Все ж таки, на мою суб'єктивну думку, я говорю, наш славетний каменяр Франко, школа вчителем стоїть. На сьогоднішній день в нашому закладі один заслужений працівник освіти, один вчитель-методист, 5 мають звання старший вчитель. Ну і чимало людей беруть участь у різних мероприємствах, вебінарах, акціях, конкурсах, фестивалях, які засвідчують їхню професійну придатність. Причому воно не рахується там десятками, а в нас за останні роки рахується сотнями сертифікатів, дипломів, у яких наші вчителі беруть участь. Школа має потужний хореографічний колектив «Вікторія», який прикрашає своїми танцювальними номерами свята та привозить нагороди із фестивалів. Нещодавно наші діти приїхали з міста Києва, зокрема наш ансамбль хореографічний «Вікторія», де виступали у конкурсі і зайняли серед шкіл міста Києва, Дніпра, Харкова декілька призових місць, в тому числі перше місце. Директор Користівського навчального закладу – великий прихильник здорового способу життя, уболіває за футбольний клуб «Олександрія», тому чимало уваги приділяє організації спортивного дозвілля дітей. У школі працює футбольна секція, є гарний спортивний мультимедійний комплекс на території закладу. Діти можуть займатися спортом, футболом, зокрема, або гірими видами спорту. До пізнього вечора, навіть в темноту, ми поставили освітлення. Я зацікавлено, тому що діти розвивалися, тому дітки, враховуючи позакласну, позашкільну роботу, зараз дні короткі, можуть змагатися, можуть брати участь у змаганнях і в темну, ну, не в світлу пору доби. Школярі займаються настільним та великим тенісом, легкою атлетикою. Велику увагу у закладі приділяють військово-патріотичному вихованню учнів. Тому на території школи відбудовують тир для стрільби. До речі, він єдиний на Олександрійщині має такі великі розміри. У нас тир збудований досить давно, але в зв'язку із неремонтом або із тими проблемами, які виникли під час його експлуатації, в цьому році нам селищна рада виділила певну суму коштів завдяки нашій селищній голові, можливо, територіальній громаді об'єднаній. І ми все ж таки хочемо відновити роботу нашого шкільного тиру і на перспективу на слідуючий рік зробити якраз і військове виховання, і патріотичне об'єднаним. А тир дасть змогу нам організовувати змагання, пов'язані із військово-прикладними видами спорту. Причому цей тир, наскільки я розумію, буде один із тирів в районі такої довжини, таких параметрів,
об'єктів, де можна використовувати не тільки зброю там пневматичну, а можна використовувати дещо інші бойові види зброї. Користівська школа була заснована у далекому 1922 році. Спочатку вона обслуговувала дітей-залізничників станції Користівка. Зараз навчальний заклад відвідує більше 200 школярів із Приютівки, Костянтинівки, Бандурівки та приїжджають за гарними знаннями навіть діти з Олександрії.